Сів за кермо п'яний та зніс відбійник. Як інформує патрульна поліція Волинської області 7 червня біля ковеля трапилась аварія. По приїзді на виклик патрульні виявили авто марки Фольксваген Пасад та його керманича. При спілкуванні з водієм правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат на алкотестері показав 1,85 вісімдесят проміле алкоголю у крові, що перевищує. Я дозволену норму майже у 9 разів, відтак на гори водія склали відповідні адмінпротоколи.